Костянтина, я хочу запитати про ці фільтраційні процеси, які проходять, от враховуючи такі настрої, зокрема серед населення. Зрозуміло, що ці люди проукраїнсько налаштовані в своїй більшості, я дуже сподіваюся, і чекають повністю, аби звільнена була Запорізька область. Утім, загарбник, очевидно, детально прискіпується і до того, що в людей в телефонах, хто з ким про що говорить. От такі процеси, вони наскільки часті, помітні, і про які масштаби можна говорити? Це постійно буває таке, навіть нам розповідали люди, забирають всі телефони, які є, навіть які чисто в стілі фонарик і будильник працюють, уже такі, знаєте, оті бабушкіни совєтські кнопочні телефони, ледь там не проводові, все забирають геть, все перевіряють, терор, поліцейський режим, ФСБ, Росгвардія, відповідно, активно людей призивного віку і працездатного віку намагаються не випускати за межі окупованих територій, тому що їм потрібна дармова робоча сила будувати захисні споруди, а також вони намагаються людей добровільно, примусово, більше вже примусово заганяти в ці так звані добровольчі батальйони Тавріда і батальйон Судоплатова, який вони розпіарили, але людей туди вони не набрали, вони зараз його докомплектують різним збродам з окупованого Криму, з прикордонних областей Російської Федерації, з ДНР, ЛНР. Відповідно, тому що, ну, хто при пам'яті запорожців, вони чудово розуміють, що вступив до цього батальйону, ти собі одразу сам собі повісив статтю за колабораціонізм, за військові злочини, за державну зраду. А який є вихід у людей? Чи можуть люди, ну, якимось чином не погоджуватись на цю співпрацю? Треба ж тут розділяти, знаєте, хто свідомо пішов на співпрацю з окупантом, хто не свідом. Можу порадити людям шукати будь-який шлях і виїжджати з окупованих територій. Запоріжжя приймає переселенців. Я хочу сказати, що в моєму, скажімо так, в моїй хаті живуть переселенці з території бойових дій і жили до того, якби я ж кажу, що люди, будь ласка, можливості є, працює низка гуманітарних хабів на території Запорізької області, працюють евакуаційні потяги, ходять які-не-які автобуси, я ж кажу, що, ну, в принципі, можливість добратися, головне добратися до Запоріжжя, але, як то кажуть, на свій страх і ризик, але окупанти іноді на них щось там, знаєте, як то кажуть, да, щось на небі складаються зорі, вони починають людей випускати, і таке у них буває. Ну, бачите, по-різному. Скажіть, а з числа кого зараз складається той контингент російських військових, які на Запорізькому напрямку? Це вагнерівці, це свіжомобілізовані, це люди, які щось розуміють, трохи мають клепку в голові у військовій справі, чи абсолютно стерильні, нульові, в більшості свої, що це за підрозділи? Дивіться, я скажу тільки за ту шваль, з якою перетиналися бійці Легіону Свободи, це чмобіки, територіальні батальйони Саратов, Ленінградська область, Крим, Краснодарський край. Це точно ідентифіковані 100%. До речі, стосовно Саратова, ми вже сьогодні з хлопцями покипкували на позиціях. Росіяни, вони ж люблять історію, але історії не пам'ятають. Українці пам'ятають, що влітку в порту Бердянська українські партизани бомбанули десантний корабель Саратов. Зараз заїхали саратовські чмобіки, вони підуть вслід за руським воєнним кораблем Саратовом. Всі вони грузом 200 поїдуть до себе додому, навіть не сумнівайтеся, все нормально, все буде як треба. Є кадрові російські підрозділи, не оці чмобіки, реально кадрові. Є кадирівці, кадирівці виконують поліцейсько-каральну функцію, але є і реально воєнспіци, які, зокрема, займаються інженерними, фортифікаційними роботами, які працюють на таких от складних ділянках фронту. Вони є, і тварюки працюють дуже грамотно і дуже професійно, і я ж кажу, що, ну, це видно одразу, де шушера якась, а де кадрові військові, хоч вони і покидьки. Та, тут зрозуміло, не треба недооцінювати ворога, правду казав Петро Кузик, він щоразу на цьому наголошує. Скажіть, а сигнали того, що, ну, багато хто, зокрема з тих, хто стерильний, що вони просяться в український полон, якимось чином, зрозуміло, що в них там їм дуло теж підставляють свої ж ззаду і не дають можливості якісь навіть шукати шляхи до здачі в український полон, але, очевидно, багато хто хоче. Які тенденції зараз?
Ну, дивіться, всі, хто виявляє бажання, нема питань, приймають хлопці, передають в руки українських правоохоронних структур. Більше я нічого сказати не можу. Зрозуміла, почула. Зміркувань безпеки, щоб не проявити позиції там, де відбуваються ті чи інші дії, тому що росіяни, вони ж теж дивляться телеканал «Апостроф». Да, вони теж звідси черпають певну інформацію, тому зберігаємо інформаційну гігієну. Я, до речі, користуюсь прямим ефіром вашого телеканалу, вчергово піднімаю питання інформаційної гігієни. Друзі, не поширюйте інформацію про своїх полонених і зниклих безвісти родичів в соцмережах. Не залишайте свої телефони. Росіяни їх беруть і потім дзвонять вам всякі шахраї з лівих телефонів невідомих. Видурюють гроші, обіцяють незадорого дати позвоніть, дати інформацію, внести до списків на обмін і так далі. Будьте обережні. Ну от ми на тому тижні стикнулися, наш хлопець запорізький, про нього родина написала в інстаграмі, все, росіяни одразу їх взяли в оборот і вже починають їх обрабатувати. Слава Богу, вчасно все це проявили, ситуація розрулилася. Пане Костянтине, спасибі вам величезне. Ну, за все, що ви робите, та й за те, що дивитеся Постров ТВ і до нас доєднуєтесь. Дякуємо вам дуже за те, що були з нами на зв'язку. Костянтин Денисов, боєць Легіону Свободи, доєднувався до нашого етеру.